В Amnesty International констатують погіршення ситуації з правами людини в Україні через війну на Донбасі та анексію Криму. Про це йдеться у звіті правозахисної організації на офіційному сайті. Документ зокрема зазначає, що на сході України постійно порушуються норми міжнародного права. Йдеться про такі військові злочини, як катування полонених. Погіршилася і ситуація зі свободою слова. Зафіксовані випадки утисків прав журналістів як на окупованій, так і на підконтрольній українському уряду території. За прикладу взяли погрози міністра внутрішніх справ України про закриття телеканалу Інтер. Крім того, у звіті зазначається, що збільшилася кількість нападів на працівників змі. А розслідування гучних справ щодо вбивств журналістів не дали жодних результатів.